Сьогодні у нас традиційно велика подія. Як? Можна її назвати хорошою, можна назвати поганою, але її потрібно робити, бо сьогодні ми садимо берізки по тих наших товаришів, які пішли з життя. Краще б ми її вже не досаджували, краще б вона залишилась на тому рівні, яка є, але нікуди не дінеться, ідуть із життя наші товариші. І кожна берізка – це, будемо говорити, душа нашого товариша. І сьогодні ми теж зробили таку місію, посадили берізки по нашим товаришам, які пішли з життя. Да, до 26 квітня ще ми і далеко, майже цілий місяць. Але чому ми 26? Зовсім інший клімат був. Зовсім інший клімат. А зараз, ви бачите, вони вже розпускаються, і якщо ми пізніше посадимо берізки, вони не приймуться. Тому це ми робимо раніше. Я хочу сказати, що це робота і почесна, і з другої сторони вона б'є по серцю, тому що з кожним роком все більше і більше товаришів іде із життя. І ви не повірите, а вже майже 1000 чоловік, ми зараз підраховуємо ці цифри і скажемо на 26 точну цифру, їх уже нема. Сьогодні ми б підсадили 88 берізок. Це те, що ми знаємо, бо до 26-го ще додаються наші товариші. Це ті, що берізки пропали, і по тих товаришах, які вже нема. Довжина вже алеї більше, ніж 500 метрів, чим пів кілометра довжина цієї алеї. Ви бачите, як густо посаджені берізки, це кожен з наших товаришів. Я хочу подякувати тим, хто товаришам моїм, побратинам, які завжди бере в цьому активну участь. Це первинна організація Мерської сільської ради на території, якої знаходиться алея. Вони кожного року беруть участь у цій роботі. Зараз її очолює перепелиця Володимир Петровець. Я хочу, в нас приїхали Засульські наші побратими, які теж взяли участь в цій посадці алеї. Очолює організації «Буряк» Сергій Віталійович, Тихович Володимир Євгенійович «Лісхозах». Я хочу подякувати директору лісового коледжу Роману Васильовичу Сензюку. Хочу подякувати Башилью Володимиру Петровичу, який зараз, ви бачили, пожежна машина, іде і поливають берізки. І це їхня теж почесна робота, тому що в них було багато пожежників у Чорнобилі, і вже багато з них пішло із життя. І вони завжди відкликаються, коли ми звертаємось на допомогу. Хочу сказати хороші слова голові адміністрації Качаденко Тетяни Петрівні. Вона вдова чорнобильця. І це потрібно знати, і тому вона теж до нас дуже відношення хороше. Я хочу скористатися нагодою і сказати за оздоровлення чорнобильців другої категорії. З ініціативи Василя Васильовича Куксаня, депутата районної ради, який вніс пропозицію виділити кошти на оздоровлення учасників ліквідації аварії на ЧАЕС другої категорії, тому що держава не виділяє кошти. Депутати районної ради дякують їм, що вони підтримали цю ініціативу. І кошти ці виділені. І прошу, звертаюся до вас, шановні присутні тут, щоб ви працювали зі своїми членами ваших організацій, щоб вони були активними і небайдужими до свого здоров'я і обов'язково скористалися нагодою оздоровитися. Звернулися в управління праці районної державної адміністрації, використали ці кошти. І я думаю, що якщо ви використаєте ці кошти, обов'язково будуть ще виділені кошти депутатами районної ради, а ми будемо це ініціювати, районна державна адміністрація, щоб максимально учасники ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції другої категорії оздоровилися.